військовий оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» прибув до вас на, як ви знаєте, сьогодні у нас різдвяна ніч, сьогодні народження Ісуса Христа. Ми підготували для вас програму для військово-морських сил. У нас, правда, ми сухопутні війська, піхота, трошки інший напрямок у нас, але всі ми з вами військові. Тепом, з цією колядою, щоб привітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народився Ісус, щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає. Хай в ваших душах радість панує, Христос рожденний мир вам дарує. Я, як більшість тут військових, мрію, напевно, щоб був мир, мир і мир для нашої держави, нашої України, але після нашої перемоги. Тому ще раз вітаю всіх Новим роком, з Різдвом наступаючим, і хотів би за дорученням командира подарувати музей вашої бригади, подарувати такі від нас частинку гірську штурмовиків, прапор 10-ї бригади. Дякую. Концерт дуже подобався, тому що була красива музика, отличний вечір, отлична атмосфера, хороша гра музикантів. В этот вечер было приятно видеть этот коллектив у нас на борту. Спасибо, что приехали, поддержали моральный и боевой дух коллектива, нашего экипажа. Было очень приятно и весело. На кораблі виступали вперше. Це дуже неймовірні відчуття. Дуже захоплює дух. Дуже такі враження, які ніколи ще, мабуть, ми не відчуємо. Не описати словами. Так.